Кадрові призначення Зеленського на офіційному сайті президента з'явилося ім'я нового секретаря ради національної безпеки та оборони. Хто ним став у сюжеті моїх колег? Новим секретарем ради національної безпеки і оборони призначено Олексія Данілова. Відповідний указ опублікований на офіційному сайті президента. Останні два місяці Олексій Данілов працював заступником секретаря РНБО Олександра Данилюка. Думаю, всього, Той склав час, повноваження депозиційно, цього депозиційно, тижня. Олексій Данілов має юридичну та історичну освіту. У 90-х був мером Луганська на цю посаду вступив у 31 рік, ставши наймолодшим мером в історії міста. Згодом очолив Луганську облдержадміністрацію. У 2006 році Данілов обирався народним депутатом Верховної Ради України п'ятого скликання. Був членом комітету з питань будівництва регіональної політики та місцевого самоврядування. Після розпуску парламенту пішов з політики. Майже рік Данілов працював заступником директора інституту європейської інтеграції та розвитку.